Це відео наслідків аварії, відзняте сумською поліцією вранці. Сама ж вона сталася близько 3-ї ночі. Як розповів речник Нацполіції Сумщини Володимир Крупецьких, водій не впорався з керуванням. 20-річний водій автомобіля Audi не впорався з керуванням та допустив зіткнення з відбійником. В результаті чого водій та три його пасажири від отриманих травм загинули на місці події. Ще одну пасажирку з тілесними ушкодженнями доставлено до Шосткинської центральної районної лікарні. За словами головного лікаря Олега Штогрина, дівчина 20 років, яку до них доправили з місця аварії, отримала травми середньої тяжкості. Находится в реанимационном отделении Шосткинской ЦРБ, состояние средней тяжести, стабильное, по предварительной нашей оценке угрозы жизни нет.